Вікторія – емігрантка зі стажем. Наша співвітчизниця в 11 років із батьками переїхала до Ізраїлю, згодом у Канаду, Берлін. До фотографії ставилась як до хобі. Потім збагнула – погляд крізь об'єктив – це хороший спосіб самовираження. Анна і Єва – не документальна серія, а швидше – метафора особливих стосунків матері та доньки, з якими Сорочинська випадково познайомилась у Монреалі. Для меня интересно угадать, что как бы мама и дочь, как они воспринимают вот ту или иную ситуацию, вот где страх, где любопытство, где любовь. На фотознімках реальні взаємовідносини, переплетені із задумом фотографа. Мне интересны больше всего психологические моменты, где нету однозначной эмоции, нету однозначной интерпретации того, что происходит. Потому что мое такое понимание, что между двумя людьми в любых отношениях всегда есть некий секрет, да, и некая тайна, которая кроется в сознании каждого из людей. И вот меня интересует выявить на поверхность то, что сложно описать словами, можно почувствовать. Мне понравилось, потому что тут передана какая-то вот история своя, она такая действительно длительная, потому что отслеживается на каждой картине свое мироощущение и передача. У Полтаві виставка «Анна і Єва» триватиме до 2 жовтня. Вона побувала у Франції, Італії, США, Німеччині, Португалії, Аргентині. Наразі Вікторія Сорочинська працює над новим циклом світлин, присвяченим вимираючим селам України. Лариса Шило, Павло Лопатюк для полтавських телевізійних новин.